Перше, я би не радив російській владі даремно витрачати час, намагаючись спокусити громадян України паспортами Російської Федерації. Можливо, і знайдеться хтось, хто досі перебуває під впливом пропаганди. Можливо, хтось зробить це заради заробітку або ховаючись від кримінальних розслідувань. Ми навіть можемо надати Володимиру Путіну перелік тих громадян України, яким у найближчий час стане дуже некомфортно Україні, яку вони цинічно грабували, зловживали високими посадами. Нехай Росія знову вирішує, де найбільше їй потрібні такі професіонали – у Ростові чи Магадані. Але відмінність України, зокрема, полягає у тому, що ми, українці, маємо у своїй країні свободу слова і вільні ЗМІ, і інтернет. Тому ми чудово знаємо, що російський паспорт надає насправді. Це право бути заарештованим за мирний протест. Це право не мати вільних та конкурентних виборів. Це право взагалі забути про наявність природних прав та свобод людини. Как вы считаете, справился ли Зеленский с первым вызовом? Или достаточно такой вот эмоциональный и остроумный ответ? Судячи з реакції Путіна, де він намагався декілька разів пожартувати, так з другого разу йому вдалося заготівочку жартівливо сказати, то в принципі я очікую, що наступна заява Путіна буде в відео, де він скаже, що паспорти так паспорти. Зеленського команда знову затягує Путіна, тепер вже не Порошенка, на власне поле і задає правила гри. Такої безпрецедентної щільності заяв з російського боку я не пам'ятаю за останні декілька років. Фактично вдалося нав'язати дискурс, заява доволі жорстка, заява доволі однозначна, більш того, з геополітичною заявку на пострадянський простір. Зокрема, якщо ми візьмемо заяву в день виборів і після цього, то ми бачимо, що Зеленський почав такі собі віртуально-інформаційні, але наступальні дії в тилу вже Російської Федерації, що доволі очікувано, оскільки найближчі 3-4 місяці ще залишається кредит лояльності до Зеленського як на окупованих територіях, так і в Російській Федерації, оскільки російська пропаганда на сьогоднішній день не встигає зорієнтуватися і відтаврувати, здемонізувати Зеленського. Бо очевидно, що каратель, бендеровець, русин-ненавісник і все інше абсолютно не співпадає з тим, що комунікували стосовно Зеленського, як під час виборів, так і з тим, що складалося у російського глядача впродовж десятиліття присутності Зеленського в їх інформаційному просторі. І от зараз 3-4 місяці у Зеленського ще є для того, щоб як ніж в масло заходити в російський інформаційний простір, зокрема і через медіапродукти. «Слугу народу» дивилися і там, відповідно побачили цей омріяний образ країни, і до Зеленського є більш позитивне ставлення, ніж навіть до багатьох політичних діячів самої Росії. Це можливий кредит довіри для того, щоб проводити свої інформаційно-психологічні операції на теренах Росії.